Ну що ж, пані та панове, я вас запрошую на 8-й бій міжнародного турніру WWFC-17. І у червоний кут гексагону запрошується боєць із Єгипту. Алла Мансур! Ну от, власне, і Алла Мансур, легіонер сьогоднішнього турніру, який представляє Єгипет, і прямо зараз кричить «Аллах Акбар». Його професійний рекорд 10-2, він брав участь на попередньому номерному турнірі. Ну і загалом боєць дуже солідний. Макс, що про нього відомо? Я тебе хочу сказати, що це боєць з хорошою і ударкою, і боротьбою. Боротьба у нього просто на хорошому рівні, де він це і доказує, і розбиває своїх опонентів, також в партері просто не залишає їм шансів. Я тебе хочу сказати ще, що цей бой є претендентським. Весовая 70 кг, і іменно сьогоднішній победитель вийде на того чоловіка, хто сьогодні виграє в головному вечері цього бою. Це, напоминаю, Кирилл Горобец проти Олександра Горшечника. І, да, сьогодні в цьому поєдинку проти Анатолія Жураковського буде відомий наступний претендент на пояс. Я хочу сказать, что уже очень большая очередь выстроилась за поясом Кирилла. Конкуренция в 70 килограмм у нас большая. Ну и поединок тот Мансур, который провел на WWC-17. У синий кут гексагону запрошується боец из міста Чернівці. Анатолий Жураковский! Ну, от, власне, і ще один претендент на те, аби змагатися за чемпіонський пояс, Анатолій Жураковський. Це людина з ідеальним рекордом, адже в нього 6 перемог та жодної поразки. Вочевидь, сьогодні він хоче продовжити свою ідеальну серію. До речі, він змагався з Андрієм Зубенком, якого ми сьогодні вже бачили, і він таки його здолав. Я напоминаю, що Анатолій Жураковський брав пояс Road to WWFC на турнірі Буковель Open Cup. Тоді він пройшов четверки, вийшов у фіналі і забрав цей пояс. Невероятно поєдинки проти Стахнюка Артура. Це був дуже крутий бой. І сам по собі це турнір, який проводився в 3 етапи, на самом деле конкурентний. Конкурентные соперники у него были. Я тебе хочу отметить, для своей весовой Кирилл очень высокий. Он такой подсушенный, высокий. То, как он работает в своей ударке, какой у него острый джеб, какие у него быстрые руки, какой он расчетливый в поединке. Вы даже не можете себе представить, насколько я кайфую от того, как наблюдая за тем, как Анатолий проводит свои поединки. Ну, так, дійсно, мені теж доволі імпонує його робота. Дуже розумний боєць. Він вміє діяти грамотно в ролі аутфайтера, тримаючи свого опонента за 3-9 земель від самого себе. Спостерігати за його двобоями – це дійсно кайф. Там є чому повчитися, там є на що подивитися. Менше з тим, сайт Tapeology, який спеціалізується на ММА в тому числі, називає фаворитом цієї дуелі саме єгиптянина Мансура. Ти знаєш, ну так. Да. Возможно, это и так на карточках, на всех этих моментах, но мне кажется, что этот поединок очень равный, потому как Жураковский Анатолий очень много также справлялся и с и борцами, и ударниками. Он, вот, по сути, Анатолий Жураковский – это универсал, что есть, вот, что ни на есть, самый настоящий универсал. И действительно, база рукопашки, которая есть у Толи, большой, дає велике йому преимущество в цьому поєдинку. Височезний хлопака, 187 сантиметрів. Пані та панове, у червоному куті боєць із Єгипту. Він представляє клуб Scorpions MMA Team із Єгипту. Алла Мансур! У синьому куті боєць із міста Чернівці. Він представляє клуб Сайгон із Чернівців. Анатолій Жураковський! Рефері Олександр Гінгізов. Середина спортсмена. Уважно слухаємо команду. За рукавички, за шорти, за клітку не чіпаємо. Потисли руки. Успіхи, будь ласка. Ну и значит, этот поединок открывает у нас главный карт сегодняшнего вечера. 4 поединка. Так, это уже топы.
Это топы из топов, я даже сказал. Да, Мансур Алла, Анатолий Жураківський, слоу-кика начинает Мансур. Дуже жвавий початок від Мансура, видно, що він рішуче налаштований. І підключає свій джеб Анатолій. От як розмашисто працює Алла Мансур, я б йому не радив працювати на далекій відстані з Анатолієм. Да, ну, розчетлив очень Анатолій, от уклонив, нирнув під удар і тут же сушить бой. Біля сітки зараз хлопці. Так, по коліну зараз буде пробувати Жураківський пробувати свого опонента, точніше по стегну коліном. Ты знаешь, что Анатолию так и надо действовать, чтобы, можно сказать, остудить пыл Мансура в первом раунде. Ну, как Мансур, судя по тому, как он был на взвешивании, как он вообще был настроен на этот поединок, он действительно готов дойти до титула, до титульного поединка. Взагалі, мені Мансур примітний тим, що він вміє працювати по супернику. Він буде опальним, з грамотним суперником, але при цьому він буде сушити бій, якщо суперник сильно нагнітає. Да. Це каже про суттєвий досвід єгиптянина. Ну, так застигає в нас темп цього двобою. Поки що насправді невідомо, кому це на користь, тому що у обох швидкість може бути дуже яскравою. Ну, зараз поєдинок йде під диктовку Анатолія. Я можу сказати, тому що іменно Анатолій піджимає, іменно сушить цей поєдинок. Мансур там тримає свого візаві. Поки що без переведення, але час іде. Час іде, да, но время йде, но... Вот андерхуками підхватує Мансур. Розворачує Анатолія обратно к сетці. От знову таки, коліном по стегну, прекрасно. Да, обрабатує зараз уже Мансур коліна Анатолі. Идет в ногу, идет в ноги, не дает, конечно, да. Мансур зараз має якось перевести вже Жураківського, бодай якось у партер. Но это будет сложно, я тебе хочу сказать. Вот уже рука заходит и застегивает. Да, он близок, Анатолий близок к тому, чтобы застегнуть замок. Скажу, что він це майже робить там. Да, уже немного совсем осталось. Але тейкдаун уже просто напрошується. Вот, знаешь, как будто Мансур тянет становую тягу. О! И да, и все же бросает. Анатолія переводить Анатолія в партер, но... При цьому голова в закутті у Анатолія Жураківського. Ти знаєш, Толя такий, у нього длинні конечності, довгов'язи такий, він може такими всіми, знаєш, як змія окутати свого опонента. Продовжують на дуже близькій відстані працювати хлопці. Хочеться вже, знаєш, чогось або партеру, або далекої дистанції, але не чогось середнього. Це теж аспект ММА, но... отлично пробил опять джебом, зацепил джебом Анатолий на выходе из клинча. Мансур тем часом занимает центр гексагону. Но и руки у Толи очень быстрые. Такие же быстрые, как и лоу-кики Мансура. Мансур зараз чітко зліва пробиває. И чітко и справа. Раз, да, справа попадает размашистым, пытался его остановить фронт-киком. Анатолий пропускает, дотягивается, несмотря на антропометрию, что уступает в антропометрии в длине рук. Мансур, он достает по Толе. Пока что по кількості влучань є перевага у египтянина. Я думаю, это вопрос времени. Жураківський підступає на вала від Анатолія, яка завершується клінчем. Да, клінчем поджимает Мансур к сетке. И колінкою там непогано прилітає від египтянина. Ну, вот эта работа очень схожа с тем, как сейчас работает большинство бойцов в UFC. Очень много расчетливой такой борьбы, стратегического такого плана на все раунды, знаешь, там где-то поджать к сетке, где-то немного сбавить темп. Ну, та, власне, як каже Денис Перч, керівник, один з керівників організації WWFC, власне, і рівняється на UFC, як на топів. Да, я хочу сказати, що ми на даний момент 12-й в мірі із 500. Та, за даними MMA Oracle, саме така інформація, WWFC – це 12-й промоушен у світі, і це максимально солідно, але знаю, що плани дуже амбітні. Амбітні? Я пам'ятаю, ми всі команди радувались, коли ми в 20-ку попали, а тут 12-е місце. Там зовсім поруч M1 Challenge, але я думаю, що усю, будь-яку стелю можна пробити. Согласен. І так, переходимо в поєдинок. У нас зараз в стилі Камару Усмана вже Мансура Ал. Алла Мансура начинает отбивать ступни, подъемы своего оппонента. И
на выходе из клинча Кирилл зарядил колено. Тут лоу-кик и О, отличная Зартан. Обманка в исполнении Анатолия. Конец раунда. Підтримаємо наших бійців оплесками. На щастя для Мансура, цей удар прийшовся на сам кінець раунду. Інакше Жураківський, я думаю, би продовжив і було б дуже неприємно для єгипетського бійця. Ти знаєш, Толя бере завжди один свій темп і йде весь поєдинок в одному темпі. Дуже виважений хлопака загалом Анатолій. Як я вже казав, його поєдинки – це справжня цінність для тих, хто хоче чомусь навчитися. От, власне, ви зараз дивитеся хайлайти, тут влучання таке правий, прекрасний у виконанні ала Мансура. Так, да, сконтріл он на фронт-кік. Був там проміжок Толі. Часу секунду 20, коли ала Мансур так непогано пройшовся руками по своєму візаві. Власне, зараз там демонструють єгиптянина, який вчора, по-моєму, прибув до Львова, чи позавчора. Позавчора, так. Словом, да. Часу для акліматизації у нього практично не було. Ну, ти знаєш, он, якщо не ошибаюсь, він живе в Україні, у нього вже тут родилась дочка. Вот, так что он уже учит украинский язык. А, ну, справжній козак у Львові. Так. Да, начинает первый Мансур и идет вперед на Толю. Где момент для обмена там. Отлично, красивую работу рук. Наблюдаем сейчас в клетке. Нырнул. Трошки помилився тут Мансур и дав да. спортсмену Жураківському пройти повз себе. Толі спешить некуда. Вот откровенно говоря, спешить некуда. Ну, а Мансур нужно... не проти нагнітати, насправді. О, да, Мансур именно такой вот, он взрывной хлопець у нас. Ну, точно, справжній козак. Анатолій Жураківський продовжує підтискати свого опонента, продовжує нервувати свого візаві оціми неприємними ударами колінами по стегну. Я обратив внимание, у пов'язка у Мансура на лівій ноге, ліве колено. Так, так, видно. Затейпировано і, видимо... Анатолій щось знає. Може користуватися він цим, дійсно. Ці удари коліном, вони непомітні. Вони не дають якоїсь прямо такі суттєвої переваги, але на легкій дистанції це дасть знаки. В м'якій тканині, коли попадає внутрішній отут. Це дуже колено. Неприємно потім наступати на ногу. А рухатися треба. Согласен. Так, да, дійсно, ти знаєш, коли от ММА дійсно прогресує. О, отлично, у нас так хайкіками вирішили бойці обмінятися, але немного не по цілі. Ала зараз намагався схопити ногу свого оппонента після фронт-кіка. Жураківський да, прохід. Є, зробив перевод Анатолій. Закриває одразу ж ноги Мансур. Максимально щільно зараз хлопці перебувають одне до одного. Да, підказує секундант відкрити гард. Но Мансур все равно закрывает гард и держит, придерживает левой рукой правую руку Анатолия. Но Анатолий все равно его вырывает и наносит удар по Мансуру. Певний, що у Жураківського зараз є якась така панівна думка, що далі робити зі своїм опонентом. Ну, ти знаєш, тільки що Толя зробив дуже правильно. Питався, от був хороший момент у Мансура встати від сітки, але Толя його розвернув. Паралельно к сетке. Да, ближче как бы до центра туди. Что не дает возможности как-то Мансуру работать от сетки и подниматься. Пані Добанова, підтримаємо наших бійців облесками. Ну вот, власне, и ведущий Вел Йоханссон в дії. Очень размашисто, предсказуемо сработал сейчас Мансур. Дійсно, повністю прочитав цей епізод Анатолій Жураківський, не дав себе пробити. Я тебе хочу сказать, Толя с большим бойцом, с большим уровнем бойцовского IQ, он думающий боец и подстраивается отлично под поединок. Так, це видно по його роботі, типовий такий другий номер, який чітко розуміє, як читати свого опонента. При цьому сьогодні Анатолій пропускав. Да, пропускав, но вот в поединке против Стагнюка Артура они также работали, ну, можно сказать, на равных, вот, где были эпизоды хорошие и у Стагнюка Артура, и на данный момент и у Анатолия была и борьба, то есть... Є переведення від Анатолія, і там, схоже, що буде положення гард або ні. Не дає закрити. Да, вот, закриває гард тепер Мансур. Ну, і тепер відталкивається від сітки, пытається працювати від сітки ногами. Зараз може зробити кувырок, свіп какой-то. Буде непросто. Да, непросто, тому що
так как сейчас залеживает Анатолий, это выбраться из-под него сложно. Баланс у него идеальный. Где-то плачет один Танос. Там и Лик там уже выпрацевывает голову Жураківський своему оппонентові. Да, Мансуру только и остается, чтобы вот плотно вязать руки Толі. Видно, что Жураківський став дуже незручним суперником для Мансура. Він хотів чогось іншого. Він думав, що цей поєдинок має складатися інакше, але ні. Мансур думал, будет ударка. Він був готовий до рубки загалом. Да, да, был готов к рубке, но то, как подстроился Анатолий под поединок, ну и в принципе, хочу сказать, что вот здесь очень опасно словить эп-кик. Вот пытается зарядить сейчас эп-кик Мансур. Сбрасывает ноги. И в принципе в те же положение повертаются хлопцы. Это только на руку Анатолию. Дійсно, в нього зараз куди більш зручне положення. Якби ще руку праву він міг вирвати, то взагалі було б чудово для українця. 10 секунд. Так, у нас 10 секунд до кінця другого раунду. Дуже такий в'язкий у нас раунд виходить. Ну, слушай, это... здесь очень большие риски в этом поединке. И давайте нужно... підтримаємо бійців гучними оплесками. Здесь два раунди позаду. Попереду ще один, ще 5 хвилин. И мы дізнаємось, кто же выйдет переможцем у цьому поединку. Действовать очень грамотно. Ставки высоки, претендентский бой. И также нужно рассчитывать свою выносливость на всю дистанцию поединка. Потому что мы сегодня видели, как бойцы вымахивались в первых раундах. И, по сути, на второй выходили и, ну, уже очень уставшими. На третий так вообще. Так, але загалом помітно те, що... ну от не вимахуються, так мовити, в першому раунді і не дають себе вичерпати сповна. Більш досвідчені хлопці там виходили новачки, і та, у них була ця проблема, другий раунд уже все. А тут професіонали, і видно, що вони дійсно дуже непогано розраховують свили на те, аби в третьому раунді показати всього себе. Ну я тебе хочу сказати, от этот поєдинок, це, по суті, поєдинок мирового уровня. Дійсно, міжнародна зустріч, Україна, Єгипет. Ну і солідний представник України насправді, Анатолій Жураківський, один з таких, ну як на мене, найбільш розумних бійців в промоушені. Ти знаєш, когда-то давно я от почему-то, коли ще Кирилл Горобец не був чемпіоном, я от почему-то і думав, що дуже велика вероятність того, що іменно Толя і Кирилл должны встретиться. Побачимо, чи не буде проти цього Алла Мансур. Посмотрим. У нас ще сьогодні... весь, а, 4 основных поединка впереди. 3 уже, вернее, 4 идет. Мансур так трошки по каратейному рухается на ногах. Да, но то, как, конечно, корпусом работает Анатолий, это... идет в ноги сейчас Мансур. Але Жураківський контролирует ситуацию загалом. Знову продовжує коліном по стегну, дуже неприємно. Да, согласен, но ти посмотри, як захищається Анатолій. Не дає себе перевести. Я підозрюю, що якщо є фан-клуб Анатолія Жураківського, то я знаю, хто його очолює. До центру повертаються хлопці, бій буде поновлено на більш далекій дистанції. Да, ну даже на дальней дистанции в некоторых моментах все же Мансур попадает по Анатолию Жураківському. Так, влучає. Загалом проблем із таймінгом у Алла Мансура немає жодних, але проти такого досвідченого і високого хлопаки дуже непросто. Нагадаю, зріст Анатолія 187 см в категорії 70 кг. Ну і розмах рук там, будь здоров. Звісно, він такий з длинними... Алла Камон лунає з залу. Да, Мансуру нужно работать. Остается 3 минуты до конца вообще поединка. Последний отрезок. И очень грамотно. Він поки що не робить нічого зайвого. Це про Анатолія Жураківського. Да, немного так суддя помешал. Повелосипедить. Анатолію. Ну і знову повертаємося до більш такого звичного ритму цього двобою, коли хлопці в'яжуться і шукають нагоди для переведення до партеру. Да, дерхук один. Да, от.
Попытка вновь пройти в ноги, выдернуть Анатолия. И вот, кажется, сейчас Мансур близок к тому, чтобы продавить этот эпизод. Але Толя пока что тримается. Да, держится. Я удивляюсь балансу и то, как защищается Анатолий возле сетки. Напомню, что это один из важных аспектов бойца ММА – работа возле сетки. Потому как от сетки можно много чего сделать. Зараз такі легесенькі удари, але вони неприємні в кінці двобою таке отримати. Да, все же вот, мне кажется, сейчас вот будет вырывать со всех сил Мансур. С корінням. Да, но еще раз. Как хорошо защищается. Взагалі показовий епізод, тому що зверху над своїм опонентом перебуває Анатолій Жураківський, ніби трошки навіть насміхається, мовляв, пробуй, але цю ситуацію контролюю я. Сложно буде видернути. А нет, вот все же не оставляет он надежды, Мансур не оставляет надежды, чтобы выдернуть за одну ногу своего оппонента. Дійсно, як писав Іван Франко, лупає ту стіну, але Мансур намагається додавити свого опонента. Уже починає немного грізніти, як по мені. Пані та панове, залишається одна хвилина останнього раунду. Давайте підтримаємо бійців. Гучніше, Львів! Піддавлює головою підбородок Жураківського. Мансур тільки що це демонстрував. Ну і бійці вновь на дистанції. І вже Анатолій йде і робить перевод. От бачиш, йому не треба багато часу, як Мансуру, на те, аби подумати, зробити раз і готово. В копілку все ж, от в копілку цей перевод. І це на суддійських карточках грає таку весому роль. Не сумніваюся, що це відобразиться саме на суддійських картках. Чіткий тейкдаун і продовження є. Так, є продовження, добиває вновь. Мені кажется, Мансур розтерян. Він, як на мене, так до кінця і не війшов у поєдинок. Може, йому не сказали, що він триває 3 раунди, а не 5, тому що не показав себе сповна сьогодні Мансур. Мені кажеться, він просто не підібрав ключі к Анатолію. І Анатолій дійсно нестандартний боєць. Неудобний. І от найголовніше зараз не напоролся на апкіка. Ваші оплески бійцям! Побачили ми яскравий фінал. Зараз ми дізнаємось рішення суддів і буде видно, хто ж вийде переможцем у цьому поєдинку. Отож, друзі, чекаємо на суддівський вердикт. Такий яскравий фінал цього двобою ми побачили. Чітке влучання виконання Анатолія Жураківського. Прицільний удар зверху рукою. Загалом цікавий поєдинок з тактичної точки зору. Ну і, власне, дивимося його хайлайти. Однозначно було цікаво. Анатолій Жураківський – прекрасний боєць. Але Мансур теж молодчина, без жодних сумнівів. І від того, власне, і цікаво, бо є інтрига. Отож, що нам скажуть судді? Пані та панове, одностайним рішенням суддів перемогу у цьому поєдинку здобуває... Анатолій Жураківський! Місто Чернівці! Інтерв'ю з переможцем. Макс, будь ласка. Зробимо все по красоті. Анатолій Жураківський, клуб «Сайгон», поздравляю тебе з цією перемогою. Напоминаю, що це був претендентський поєдинок в 70 кілограмах і... Сегодня Анатолий Жураківский выбил себе шанс драться за титул, тот, который сегодня будет разыгрываться в главном поединке этого вечера. Анатолий, какие у тебя ощущения после этого поединка? Ощущения просто бомба. Львів, всем доброго вечора. Дуже класна підтримка, дуже хороше місто. Ми гуляли сьогодні містом, дуже шикарне місто. Дуже приємно нас зустріли. Ну, емоції самі добрі. Мансур Алла является действительно таким сложным оппонентом, но ты не оставил ему вообще никаких шансов, разбирал, ну, можно сказать, по всем аспектам. Смог ли тебя чем-то удивить Мансур и с каким планом на поединок ты выходил сегодня? Мансур тоже хороший суперник. Мансур, you best, my friend. Thank you. Ну, здивував тим, що дійсно дуже важкий. Я от з ним боровся.
і відчував, що фізично він дуже крапкий суперник. Ну, так сталося, що сьогодні Господь Бог мені допоміг в цьому поєдинку. Я завжди прошу Бога в будь-якому поєдинку і по волі Бога Всевишнього Бог сьогодні дав мені перемогу. Але я хочу подякувати Мансуру і його команді. Дійсно дуже серйозний суперник, як ти сказав. Опытный, важкий, тому ему все самое найкращее. Гарно, дякую. Это, несомненно, хороший скальп в твою копилку, но сегодня определится твой следующий оппонент. Либо это будет претендент Александр Гашечник, либо это будет чемпион, защитит, который сумеет защитить свой титул, Кирилл Горобец. Как думаешь, в каком русле пройдет поединок, и дай прогноз на этот поединок от себя? Ну, тут дуже важко дати прогноз, тому що оба бійці дуже сильні. Особисто знаю Олександра Горшечника, Кирил Горбець також дуже сильний суперник. Ну, бой покаже, я думаю, що буде дуже цікавий поєдинок. Що можеш сказати своєму наступному опоненту, який сьогодні определиться? Удачі. Анатолій Жураківський, на аплодисменти. Ваші оплески переможцю.